У цьому залі десятки поліцейських проходять тренінг «Перший на місці подій». Сьогодні їхній інструмент – не пістолет, а ручка та бинт. Кожен із присутніх має змогу власноруч потренуватися, надавати екстрену медичну допомогу до приїзду швидкої. Одним із учасників тренінгу стала капрал Тетяна Саєнко. Дівчина працює в поліції вже більше року і наразі усвідомила необхідність отримати навички порятунку людей, що потрапили в надзвичайну ситуацію. За її досвідом, у більшості випадків на місце події першими пробувають саме поліцейські. Однією з таких ситуацій у її службі стало ДТП, під час якої було декілька постраждалих. Пройшовши повний курс медичної підготовки, дівчина впевнена, що відтепер не розгубиться у складній ситуації. Наприклад, у мене це було четверо постраждалих, у кожного різні травми, кожному окремо потрібно викликати швидку медичну допомогу. Один може кричати, хоча в нього там трошки пальчик зломаний, а інший може лежати тихенько, а в нього черепно-мозкова травма. На цьому тренінгу поліцейських не вчать діагностувати складні медичні діагнози, а лише надавати життєво необхідну допомогу. Учимо їх свій ограничений ресурс дати тим, кому дійсно він потрібен. Тобто робота з умовами ограниченого ресурсу дуже відповідальна. Треба приймати серйозні рішення, кому дати вижити, да, і потратити на нього цей ресурс, а кому цей ресурс вже, по суті, не потрібен. Тобто ви дати більше кількість виживших. Тренінг складається з теоретичної та практичної бази і вважається успішно завершеним, коли учасники зможуть дати 70% правильних відповідей на тестуванні. Сьогодні для них були змодельовані три ситуації різного ступеня тяжкості. Поліцейські навчилися зупиняти кровотечі, бинтувати та проводити реанімаційні дії. Курс триває 48 годин. Його проходять протягом тижня. Отримані навички стануть у пригоді поліцейським у будь-яких ситуаціях. Дар'я Морар, Роман Тищенко, Open News, телеканал «Відкритий».